початком повномасштабної війни діти перестали колекціонувати наліпки і почали збирати гроші для допомоги військовим. От і в ліцеї номер 34 завдяки спільним зусиллям школярів та вчителів закупили 4 дрони. Постійно приймаємо участь, вже неодноразово купували дрони, плетемо сітку, але на базі нашого ліцею вкотре була проведена благодійна ярмарка, де було зібрано більше 108 тисяч гривень і закуплені дрони на 46-ту і 28-му аеромобільну бригаду. Зібрали гроші ліцеїсти на благодійному ярмарку, продаючи домашню випічку. А тепер, стоячи біля дронів, хлопчики і дівчатка радіють результату. У мене дуже велике бажання, я отримую від цього задоволення, коли я бачу відео, які скидають нам військові. У мене прям дуже гріється душу, я цим дуже задоволена. Також ми мотивуємо дітей долучатися до акцій, до ярмарок. Ми розуміємо, що це може допомогти дуже такою великою допомогою для наших Збройних сил України. Щоб підтримати бойовий дух військових, діти написали на прапорі побажання для героїв і відправили синьо-жовтий стяг захисникам разом із залізними пташками на Донецький напрямок. Анастасія Рокоїд, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал Віта.